проект студії «Квартал 95» студія «Магарич» представляє. До речі, їх начальник. Давайте познайомитись. Ага. Ой, Іванович, привіт. Що за один? А то так. Ти що, дурний? Що? То Мішель Платіні, УЄФА. Мішко, привіт. О, видите, о, наша краса, наш стадіон. Я перепрошую, то, напевно, всесвітньо відомий архітектор. Ні, то мій кум. Наш прораб. Йосип Васильович. Прораб. Так, бачите, краса, супер, все є. Слухайте, а чому ніхто не працює? Де ті ваші... Будівельники? Ні, гуцули. Вони що, вони... Обідають? Так, обідають. Я рік тому приїжджав, вони обідали. Я півроку тому приїжджав, вони обідали. Я місяць тому приїжджав, вони обідали. Вони весь час обідають. Я вам скажу. Гуцули, знаєте, які люди? Вони тако довго обідають, потім тако раз і є стадіон. Чекайте. Скільки часу вже пройшло, а ви ще нічого не збудували? Як нічого не збудували? Вон капличка стоїть. А, Йосип Васильович, розкажіть детальніше нашому капличка? Гостю. Капличка? Що таке капличка? Ну, Нотр-Дам, але такий мало, мацьонький такий. О, такий. Ну, дивіться, я вам все поясню. Дивіться, давай. Дивіться. Щоб не повторювати помилок Донбас-арени, та... Ми вирішили зразу будувати з тріщиною. Тріщина! Так, вона дивіться, буде тут тріщина, там тріщина буде, там багато тріщин, тако повздовж. То дизайнери роблять? Гуцули. Ага. Знаєте, тут, ну, я би сказав, що це дуже унікальна споруда. Я би навіть сказав, що це український варіант відомого китайського стадіону «Пташине гніздо». Знаєте, судячи на ситуацію на даний момент, це нагадує пташиний поміт. Поміт, ну що, шедевр. Слухайте, а хто це? То пацани Сихова. Пацани Сихова? Наші волонтери. Волонтери, understand, волонтери. Трудяться на доброчинних засадах. Ага. Так би мовити, що втрудили, то їхнє. Волонтери. Добре, окей. Скажіть, будь ласка, ви вже розпочали будівництво стадіону, де хоча б, я не знаю, ворота вхідні? У нас же ж мер Андрій. Мішель. А на Андрія що роблять? Що? Роблять збитки. От наші волонтери браму забрали і перенесли до мене на дачу. Так. Джоук. Жартую, так, молодь. Але, пане Платіні, ви знаєте, наш стадіон... Це буде величезний комплекс. О, я думаю, ви будете використовувати територію комплексу на всі 100%. На 200. На 300. 300. Я думаю, у вас буде багато тренажерних залів, багато фітнес-клубів, розважальних центрів джага-джага. Базар. Просто базар. І поки Йосип Васильович іде відповідати за базар, для нашого шановного гостя танцює заслужений ансамбль танцю «Ручний чок». Нічого, ніяких рушничків. У вас нікудишні дороги, у вас нікудишний аеропорт, у вас немає стадіону, все, Євро-2012 у Львові не буде. Пане Платіні, ви не можете забрати у нас євро? Можу. Ви не можете забрати у нас євро?
У нас вже ціле місто у снах бачить Євро-2012. У нас навіть у Львові почали цілі секти створюватись, які вірять у те, що Євро-2012 таки буде. І вірять. Вони єдині, хто вірять в український футбол. Давайте покажемо. З усіх усюд їдуть паломники в Київ, щоб хоч щось поламати Михайличенкові. Дія четверта. Свідки футболу. Доброго дня, брати і сестри! Оле, оле, оле! І був день, і була ніч, і першим було слово, і слово це було футбол, і створив творець м'яч, а потім поле, а потім і команди. А на п'ятий день створив творець худобу, дав їм сімочки і посадив на трибуни. Браття, але на сьомий святковий день була створена Ліга чемпіонів. І з усього світу зібрались найкращі футболісти. І тільки з Києва приїхала секція по бадмінтону. А зараз ми розкажемо вам притчу про блудного футболіста Андрія Шевченка. Він вірив у Динамо, але лукавий продав його у Мілан, а потім у Челсі. І було у нього там все. І гроші, і слава, і дружина-модель з волинським прізвищем Пазік. Але через тугу до батьківщини боліло серце. А через сидіння на лаві запасних боліла душа. Але він покаявся і повернувся до Динамо. І він знову забиває голи. Вірте у футбол. А зараз ми вам розкажемо історію про Артема Мілевського. Покинула його віра. Він не вірив у себе, він ніяк не міг забити гол. Так. Але прийшов час, і віра навернулась до нього. І він повірив у себе і забив гол, забив другий, забив третій. Але було вже пізно, бо матч давно вже закінчився. І тоді з вами завжди буде гол, пас і підкат. Во ім'я Суркіса. Молодшого Суркіса, Ахметова. Офсайд. Який офсайд? Такий звичайний офсайд. Який такий офсайд? Ну, звичайний офсайд, а що має бути, якщо не офсайд? Має бути асфальт, ми на Городоцькій мали стрити асфальт, що не пам'ятаєш, чи що? Пам'ятаю, Андрій Іванович буде сварити. Дія п'ята. Кульмінаційна. О, я навіть не знаю. Андрій Іванович, у мене в руках для вас є два конверта. В одному євро 2012, а в другому 2012 євро. Я навіть не знаю, що краще. Андрій Іванович, час вибору настав. Еники-беники їли вареники, еники-беники клоц. Андрій Іванович, як справжній галичанин, забрав два конверта. Залишивши інтригу на майбутнє. Привіт, Андрій. Привіт, Андрій.